Вітаю! З вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми з вами поговоримо про українське кіно та його розвиток у Дніпрі. В нашій студії співзасновниця кінопавільйону у Дніпрі та кінорежисерка Олександра Тесленко. Вітаю вас! Доброго. Олександре, ви навчалися у Києві. Так, я так розумію, працювали не лише у Києві, а й за кордоном. І ви після навчання повернулися таки у Дніпро і тут розвиваєте кіноіндустрію. Як взагалі ви вирішили повернутися? Ну, у нас з чоловіком кінокомпанія, називається «Контрабас», і у нас є офіс в Києві. Тобто я приїхала не одразу після навчання. І зараз, в принципі, активно працюю також і в Києві. Тому постійно то Дніпро, то Київ продовжуємо. І там більшість наших фахівців, нашої команди в Києві на даний момент поки що залишилось. Але у нас є грандіозні амбіційні плани на Дніпро, на проекти 2020-2021 рік, як пов'язані з кіноіндустрією, так і з кінокультурою, розвитку кінокультури в нашому регіоні. А взагалі Дніпро зараз є регіоном, в якому є кіноіндустрія? І наскільки вона розвинена зараз у нас? Ну, поки що не розвинена, тому ми над цим працюємо з нашою командою. Коли ви відкрили кінопавільйон, взагалі як прийшла ідея створення кінопавільйону у Дніпрі? Я так розумію, до цього його не було тут у нас. Лише Київ, Одеса. Так, да, і взагалі це був такий ризик, тому що ми не розуміли, наскільки буде попит. Взагалі цього такого майданчику. І у нас була така асоціація, наче ми відкриваємо якомусь полі кінотеатр. І нам не зрозуміло, чи будуть туди взагалі хтось приходити. Але ось у 2019 році у квітні місяці офіційне відкриття було. І скільки зараз? 9 місяців десь, да. Так? Да, 9 місяців. Угу. І ми працюємо без вихідних, тому що у нас наш майданчик перетворюється не просто на знімальний простір, а неймовірне таке місце, де проходять дуже круті культурні проекти. Ну, тобто, наприклад, на нашій території проходив один із найкрутіших фестивалів Європи. Сучасного мистецтва Дніпро Горфест. Тобто це фестиваль не тільки пов'язаний з кіно, а в принципі там були і художники, і театр, і музика. Такий мультидисциплінарний фестиваль. І зараз у нас проходить дуже багато на базі семінари, яких музичних концертів. Тобто у нас зараз майданчик, він перетворився. По-перше, це центральна частина міста, і дуже багато людей йде в цих стінах і знімають, і підвищують свій культурний рівень. І у нас регулярно проходять якісь екскурсії, лекції, пов'язані не лише з кіно, а з музикою, з театром. Ми навіть відкрили на другому поверсі, у нас є маленька сцена, де репетирують перед зйомками актори, вистави проходять. Це, і у нас неймовірна енергетика зараз за останні ці 7 місяців. Згодна з вами. Я, до речі, у вас була, але на другому поверсі не була. Я думав, взагалі, створити такий майданчик у Дніпрі – це, мабуть, потрібно дуже любити свою справу, так? У чому для вас є режисура і кіно? Ну, це розповідь історії. Взагалі, я люблю робити щось, що надихає інших людей. Тобто, так же само фільми, історії розповідати, які потрібні люди, які змінюють цей світ. Тому що серед чому ми працюємо, я особисто, да, працюю 24/7. Там без вихідних, тому що я бачу, що це необхідно людям. У нас кожного дня неймовірна кількість людей підтягується. Якби, наприклад, не вони і не їх коментарі про те, що нарешті з'явився такий простір, де вони розвиваються культурно, там надихаються, да, то напевно ми б
дуже швидко закрилися. А багато людей, чи багато людей цікавляться кіно, кіноіндустрією, до вас приходять? Я думаю, якщо вас побачать десь на телеекранах, чи взагалі десь, то до вас стікається така кіноінтелігенція міста, так? Дуже багато людей. У нас, наприклад, за грудень місяць, у нас зараз ми проводимо лекції про кіно, такий відкриваємо двері у світ кіно. Це буквально година-півтори для аудиторії 8-100, тому що у нас неймовірно велика кількість людей, групами приходять, і всім цікаво. Хтось запитує, як створювався той чи інший фільм. Хтось прямо мені показує музичні кліпи, запитує, як це робляться. І, наприклад, за грудень місяць у нас взагалі гостей, да, людей, які знімають, на лекції приходять, десь майже 4 тисячі чоловік. Це неймовірно велика. Це неймовірно велика. Це неймовірно велика кількість. А на лекції про кіно ми були дуже здивовані. І, в принципі, жодної реклами ми не запускали. У нас як сарафанне радіо. І на ці лекції з'їжджаються у нас зараз з усієї України. А на зйомки, знімальний павільйон до нас приїжджають, ось, наприклад, через декілька днів з Києва, з Харкова притягуються, зі всієї України приїжджають. І це у нас надихає, тішить, що ми все ж таки робимо правильні кроки. Ви дуже справу. Взагалі, от кілька місяців тому я бачила, що ви у Фейсбуці написали, що Держкіно затверджило фінансування фільму, в якому ви є режисерка, «Пальто», наче не знається. Да, да. Як справи з цим фільмом? Ну, наразі це 11-й пітчинг. Ми отримали лист, знову ж таки, інформацію у серпні, якщо не помиляюсь, що ми теж увійшли з моїми колегами у перелік проєктів, які отримують фінансування. Але зараз не зрозуміла, яка ситуація у Госкіно, тому що начебто всі результати зараз анулюються. Навіть не заморожені, але анулюються? Ну, анулюються, і зараз вони будуть змінювати керівництво Госкіно і знову ж таки приймають рішення. Тобто зараз ні я, ні мої колеги на даний момент не розуміють, що буде з проєктом. Чи будуть наступні конкурси, теж невідомо. Я дуже сподіваюся, що будуть. Ну, і на даний момент я не можу відповісти на це питання, тому що я постійно слідкую за новинами, але поки що інформації немає. А як ви комунікуєте взагалі з владою? З владою міста, може, якісь пропозиції маєте, якась підтримка є вже від влади Дніпра? Ну, взагалі на даний момент немає, але ми дуже раді будемо підтримці. Чому? Тому що всі кроки, які ми робимо, це в першу чергу впливає ще й на економіку нашого міста. Зараз поясню чому. Тому що наразі ми ведемо переговори з нашими київськими партнерами, чи, наприклад, в мене ряд там є продюсерів зі Штатів, з якими ми обговорюємо проекти зйомок в Дніпрі. І знову ж таки, це прямий дохід в місто, тому що, наприклад, ми знімали серіал, давали сервіс, допомагали зйомкам серіалу в Дніпрі влітку. І одну серію два дні знімали, і знову ж таки, ми звертались, 60 чоловік приїжджало до Дніпра, знімальні команди. Ці два дні люди жили в готелі, ці два дні я їх годувала, запрошувала фахівців із Дніпра, акторів на другорядні ролі, логістика, транспорт. Знову ж таки, це неймовірно великі гроші. Якщо місто вживає взагалі. Так, да, а це два дні. А якщо ми привозимо повнометражний ігровий фільм, це десь там 20 днів, да, знімальних, 20-30. Знову ж таки, все це помножується на 20-30 днів. Так, туризм, знову ж таки, туризм. От я знаю, що коли знімав Вуді Аллен свій фільм в Римі, то потік туристів ще збільшився. Тому що багато фанатів цього режисера приїжджало якраз на ті місця, де були зйомки. Їм цікаво було зробити фотосесію на тих самих локаціях. Так, це завжди цікаво і було, і буде.
А взагалі, от ви казали про команду, да? Хто є в вашій команді професіоналів, з якими ви знімаєте, так розумію, рекламу, кіно і плануєте наступні проєкти? Ну, взагалі, наша компанія – це, можна сказати, сімейний бізнес, тому що співзасновник – це мій чоловік, партнер по бізнесу. І ну, ще у нас є продюсерська команда, оператори зазвичай ми підбираємо. Є ряд наших друзів, але ми підбираємо знімальну групу вже під проєкт. Тому що є, наприклад, оператора, який стиль більш документальний, є більш кліповий. І під кожен проєкт ми, звичайно, і підбираємо таких фахівців. А розкажіть про проєкти, які плануєте? Плануєте на 20-й рік чи, можливо, далі? Ну, у нас є декілька екранізацій, повнометражні ігрові фільми, комедія, жанр, тревел, які, знову ж таки, ми плануємо знімати в Дніпрі. Потім ми зараз ведемо переговори з автором книжки «Казки». Теж хочеться зняти, ну, це більш серіал, 40 хвилин одна серія. І для аудиторії там 12+ казки, дуже цікаві. Угу. Ось, ну зараз воно... Для підлітків, так? Да, більш підлітків і доросла аудиторія, тому що там страшні казки будуть. Ви сказали казки, я думаю, не вже українські якісь, ну, да, якісь, українські. Мабуть, українські, але... Да, у нас є ряд проєктів. В якому жанрі ці казки? Ну, фентезі, але те, що мені подобається в цьому проєкті, тому що там зберігаються наші українські традиції, які я би хотіла передавати з покоління в покоління. Тому що, наприклад, мої діти, наприклад, зараз не їздять в село і не знають, як там деякі були українські традиції. Мені би хотілося створювати проєкти, де діти будуть, діти, дорослі, навіть там, знову ж таки, я буду знати, як наші предки, наше коріння, там оберігали свій будинок, дім. Ну, а, звичайно, головне – це історія. Так, цікаво дуже. Ну, у нас насправді багато проєктів. У нас є там, знову ж таки, 12 серій проєкт, де більш музичний. І, ну, все це запускається вже у 2020 році. Тобто дуже-дуже ось-ось-ось вже швидко. А скажіть, будь ласка, чи є якісь документальні проєкти у вас? Які Ні. вже створені були, чи соціальні? Ні, ми, і знову ж таки, навіщо створювався кінопавільйон, тому що в нас більш постановчі ігрові проекти. Наразі там майбутні 3 роки у нас документальних проєктів немає. Тому у нас постійно кастинги проходять, ми розглядаємо, якщо хтось із глядачів пише сценарій, то можна відправляти нам на офіційну сторінку, ну, як сценаристи, так на і актори. На сторінку Фейсбук, так? Ну, в принципі, в Фейсбуці, на офіційному сайті є електронна адреса, і куди можна відправляти свої геніальні, цікаві історії. Ось у нас кастинги проходять постійно, тому якщо є люди, які цим професійно займається, ми раді відкриті. Зрозуміло. А взагалі, які можливості кінопавільйону зараз? Ну, вони взагалі безмежні, тому що у нас можна, є балкони, на яких ми підвішуємо. Наприклад, нещодавно знімали актора в костюмі космонавта, потім його переносили. У нас є можливість завозити автомобіль, у нас є можливість наливати воду, сипати сніг. Тобто у нас ми побудували одну із найбільших конструкцій білих, називається циклорама. Одна з найбільших в Україні, і є можливість на неї, знову ж таки, завозити автомобіль. Тобто ми, якщо зараз робимо, і так само і проєктами, які ми робимо, ми намагаємось робити на міжнародному високому рівні. Тобто я не бачу сенсу щось відкривати, що є подібне в Україні. Тому всі якісь проєкти, вони дуже амбіційні. Найбільше, найкраще. І тому і зараз... Зроблені з любов'ю, я так зроблені розумію. Зроблені з любов'ю, так. Да, тому зараз і приїжджають люди, до нас звертаються із Києва. Хоча там більше, звичайно, зараз можливостей і зручностей для зйомок, але ми над цим працюємо. Я так розумію, в ціні різні ціни на зйомку в вашому павільйоні і в Києві. Ну, тобто дуже. До вас... Насправді, що техніка і персонал в міжнародні якісь ціни, тому, знову ж таки, техніку, коли ти купуєш її
в доларах. Тому, в принципі, немає різниці в Києві чи в Дніпрі брати оренду. Знаю, що ви маєте практику проводити екскурсії для дітей. Як вони взагалі сприймають екскурсію до кінопавільйону, розповіді про кіно? Ну, у нас дуже різна аудиторія. Тобто від 6 до 100 років. Тому що це зануритись у світ кіно, як виявилось, дуже багато цікаво людям різним. Не обов'язково тим, хто хоче в цій сфері працювати. Тобто ви маєте екскурсії і для дорослих, і для дітей, так? Так, да, в мене приїжджають цілими командами, або люди об'єднались, колеги по роботі, або люди пенсійного навіть віку, і ми з ними спочатку ходимо дивимося декорації, знімальні павільйони, стару техніку. У нас ще на базі є фотовиставки, і не тільки фото. Ми все це дивимося, потім в кінці фотографуємось, я їм розповідаю, яка техніка раніше була, яка зараз. І потім в кінці ми сідаємо в нашу залу, один із залів, і така лекція, де ми дивимося відео, де ми аналізуємо, де я розповідаю про кінопрофесії, як знімаються, люди бачать справжні кіносценарії, тому що це насправді є літературний сценарій, це як товста книжка, схожа на п'єсу, а також є режисерський сценарій, він більш схожий на комікс якийсь. І людям, звичайно, дуже цікаво, наприклад, там, де розкадрування є, да, так? Да, їм спочатку цікаво подивитись цей комікс, а потім, наприклад, подивитись реально, що ж вийшло потім в результаті. А потім ще побачити бекстейдж, я так розумію, у вас є все, щоб сказати. Да. І, звичайно, ми спілкуємось про якісь тенденції. Багато запитують якісь питання, якщо це старшокласники, куди вступати, чи де можна стажуватися взагалі, чи можна десь отримувати спеціальність. Просто, наприклад, є така спеціальність як супервайзер. Це спеціаліст, який робить візуальні ефекти. Для чого потрібно, наприклад, зелений чи синій фон. Саме він змінює, наприклад, якусь каску чи костюм. І, наприклад, ця спеціальність, її наразі, я знаю, що у світі немає де отримати. Тобто людям, яким подобається робити 3D-моделі, створити світ якийсь інший, то, звичайно, я про це розмовляю з людьми, треба просто йти стажуватися і отримати досвід практичний. І не витрачати час. Тому що, насправді, зараз дуже багато людей, які займаються тим, чим подобається. І я думаю, це одна із таких проблем, чому дуже багато людей нещасливих. Ну, є зараз тенденція обов'язково після 11 класу вступити в вуз. А велика статистика, знову ж таки, студентів, що вони полишають, чи просто потім не працюють за своїм фахом. Так, є така проблема. А як діти сприймають? Ви сказали, 6 років, да? Начебто зовсім маленькі, але їм цікаво дуже. Да, ми дивимося. Я підбираю спеціально для них відео, і ми обговорюємо, ми навіть десь якісь моменти етюди обіграємо. І дуже цікаво, що діти в цьому віці сприймають навіть краще, ніж дорослі. І ми спілкуємося, і вони підкидаються і пропонують дуже цікаві ідеї, такі сонячні світері. І навіть я собі занотовую їх для себе інколи. Ідеї для зйомок, так? Да, для зйомок, для історії. Для використання в сценарії. Для історії, да. Я з ними можу порадитись, тому що у нас є ряд дитячих проєктів на 20-й рік. А які саме проєкти? Ну, один проєкт музичний, де буде головний герой співати. А ось про свою мрію. Мотиваційний такий проєкт. Це ролик соціальний чи це фільм якийсь? Ні, це буде проєкт на 12 випусків. Це замовлення. Це замовлення буде. Ось. І знову ж таки, я з ними спілкуюсь, тому що це і для них робиться, що їм цікаво, що їм необхідно, що вони знають, що вони хочуть дізнатися. Ви також мама двох дітей. Як ви поєднуєте режисури і взагалі сім'ю? Ну, в мене є дуже таке сильне плече, в мене є чоловік, з яким ми поєднуємо і роботу, і сім'ю. А взагалі це моя опора, бо дуже часто
зі мною на роботі. В мене навіть дуже багато фотографій, де у мене діти прямо на знімальному майданчику, особливо маленькі, вони ось тут прямо в цьому срінгу спали під час того, як я там керували процесом на зйомках фільмів. Ну, це моя опора. Я думаю, що діти щасливі тоді, коли батьки щасливі. Ось тому не потрібно обмежуватись. Якщо у мене депресія, коли я вдома не працюю, то краще поєднувати. Так. А яким був ваш перший фільм? Це був студентський фільм. Зараз треба згадати. У нас було просто завдання зняти на 10 хвилин фільм. Ось, і я зняла екранізацію «Момент» в Винниченко. Ось. Це дуже гарні спогади, тому що не було жодного бюджету. І це було дуже смішно згадувати моменти, як, наприклад, актрису, до речі, теж в Дніпрі знімали, в Дніпропетровській області. Як, наприклад, актрису треба було відправити назад в Київ, а сцену треба відзняти. Як я одягалась і бігала замість неї. Ну, це дуже здорово. Так, і я... Але ви викручувалися якось і зробили такий фільм. Ви таки його зробили, так? Хоча да. Не було бюджету. Це насправді дуже важливий такий момент, коли, наприклад, приходять до нас стажувати всі школярі, зараз дуже багато знімають. І я кажу, раджуємо обов'язково почати і закінчити. Навіть якщо на етапі вже зйомок ти розумієш, що щось не виходить, головне пройти цей етап до кінця. Оце дуже важливо. А потім ще отримати якісь коментарі від друзів, від колег, чи навіть нам показати, щоб отримати професійні якісь поради. Але дуже важливо не закинути на етапі. Ось це, мабуть, ваша порада для кінорежисерів, початківців. Початківці, так. Да. А що взагалі, як думаєте, як покращити ситуацію в Дніпрі, так, з кіноіндустрією? Що потрібно відбутися? Чи повинна, може, влада допомагати? Чи більше потрібно бути активістом в кіно? Ну, взагалі, це така, я вважаю, цілісна структура. Да? Не даремно ж вона ж називається індустрія. Тобто, в ідеалі, щоб підтримував крупний бізнес, і влада, і знову ж таки були фахівці люди, які хочуть не переїжджати, а залишатись тут і розвиватися. Ну, тобто це комплексна така історія. Над цим ми працюємо, тому що ми робимо дуже багато семінарів, щоб підвищувати кваліфікацію спеціалістів. Ми зараз спілкуємося з крупним бізнесом і з владою, щоб знову ж таки створювати міжнародні якісь проекти. Ось так. Так, звісно, це дійсно дуже важливо. Будемо сподіватися, що в Дніпрі розвиток кіно буде все просуватися і просуватися. Спасибі вам велике, Олександра, що прийшли до нас. А я нагадаю, що в нашій студії була Олександра Тисленко, кінорежисерка та співзасновниця першого кінопавільйону у Дніпрі. Да, дякую. До побачення. До побачення.